Прийшли розважитися, поспівати караоке, а замість того довелося виправдовуватися перед поліцейськими. В столичному караоке-клубі вночі сталася стрілянина. Почалося з того, що нібито один з відвідувачів закладу без жодних на те причин напав на іншого клієнта кафе. Почалася бійка. А от хто стріляв і, власне, чи були причини для конфлікту, на місці з'ясовували не лише патрульні, а й наша знімальна група. Хто нападник, а хто жертва? В ніч на 16 лютого столичним поліцейським розібратись у цьому було непросто. На вулиці Верхній Вал між чоловіками, які відпочивали в одному з караоке-барів, сталася сутичка. Від словесних перепалок дійшло до кулаків, а потім хтось дістав пістолет та вистрелив. Що не поділили гості закладу, хто винуватець конфлікту і головне, чи є постраждалі. На місце події приїхали дізнаватись поліцейські та наша знімальна група. Вже за кілька хвилин з'ясувалось, всі живі, один чоловік поранений. Куля поцілила йому прямо в груди та стріляла з травматичної зброї, тож поранення несерйозне. Медики швидкої на місці надали першу медичну допомогу, їхати до лікарні поранений відмовився. А нашій журналістці розповів, сутичку розпочала компанія молодиків. Подійшов там один чоловік із їх групи, мене ударив, другий почав його бити. Просто так? Да, отак, отак. Потім зі почалась потасовка. Микола був не один, а з другом. Той теж підтвердив, не вони розпочали конфлікт. Батьки підійшов, спросив мої документи. Я говорю, а з якою цілею ви інтересуєтесь моїми документами? А от у хлопців з іншої компанії своя версія. Кажуть, вступились за дівчат. Ті двоє чіплялись до них. Панянкам було неприємно, тож хлопці зробили вигляд, ніби вони в одній компанії. Ми вийшли з дівчатами, віддихали з дівчатами. А вони? Да. А ми, нам прийшлося сказати, що вони з нами. І ми посадили дівчат в таксі і проводили. Дівчата пішли, а між чоловіками неприязнь лише зросла. З'ясовувати стосунки вони вийшли на вулицю. Та не з голими руками. Одні дістали телескопічну палицю, інші – травматичний пістолет. Ребята начали угрожать и все остальное, применять там какие-то методы физического влияния. То есть, ну, на меня, например, вылетел человек с дубинкой телескопической. Я применил методы самообороны, то есть это травматическое оружие, причем я стрелял в определенные области тела, которые подразумевают самооборону. Максим, який, власне, вистрелив, пояснює, оборонявся. Зброя, каже, зареєстрована, всі документи на пістолет є, але використовувати його не хотів. Вистрелив вимушено, захищав себе та друзів. К сожалению, мне сегодня пришлось его применить. Я очень сожалею об этом. Почему? Потому что для любого человека стрелять в другого человека это является нонсенсом. Вот. Но тем не менее, если это обезопасивает окружающих, если это является гранью, которую требуется пресечь, я буду ее приступать для того, чтобы это было безопасно. На місці події працювали правоохоронці, документували усі обставини справи. До кінця, хто ж таки жертва, а хто нападник, розбиратись доведеться їм.